Вітаю, час новин на 11-му каналі. Далі про найголовніше в репортажах наших кореспондентів. В студії працює також Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. У Дніпрі створюють центр тероборони, а матері загиблих воїнів записали звернення до росіянок з застереженням забрати синів з армії, що зараз стоїть біля наших кордонів. Дороги після зими. Проспект Мазепи потерпає від напливів та вибоїн, а на Панаса Мирного ями закривають латками, що повинні витримати до ремонту, який обіцяють навесні. Сміття, що аж вивалюється з квартири. Пенсіонерка вже 15 років зносить непотріб до своєї оселі. Її сусіди страждають від тотальної антисанітарії та смороду. І міська колекція міні-скульптур збільшується. Презентована 12-та бронзова пам'ятка. Її присвятили видатному скульптору Вадиму Сідуру. Мер Дніпра підписав рішення про створення Центру територіальної оборони. На це з бюджету міста виділяють 100 мільйонів гривень. Планують зробити сучасний комплекс, де військові, резервісти та добровольці зможуть покращувати свої навички. Йдеться також про облаштування полігонів для вогневої, тактичної, медичної підготовки, курсів виживання, тирів та смуги перешкод. Згодом Центр тероборони має стати осередком військового вишколу для всіх, хто цього прагне. Керувати здійсненням цих планів доручено голові громадської ради при Дніпровській мерії Геннадію Корбану. АСБ області проводить масштабні навчання. Їх мета – вдосконалити взаємодію силовиків та посилити захист стратегічних об'єктів. Вишкіл відбувається в умовах, наближених до реальних, з використанням техніки та озброєння, тому подекуди можливо обмеження руху, перевірка документів та огляд автомобілів. СБУ просить громадян з розумінням поставитися до можливих незручностей і мати при собі посвідчення. Зберегти життя матері українських воїнів, що загинуло на Донбасі, записали незвичне відеозвернення. Воно адресоване до російських жінок з застереженням будь-що забрати своїх рідних з армії, що зараз стоїть біля наших кордонів. У Дніпрі на Алеї Героїв прийшла акція протесту проти вторгнення російських військ в Україну. Матері, жінки російські, вам обращаємося ми, отці і матері дітей, які погибли, захищає свою Україну. Жінки висловили свій протест проти російського вторгнення в Україну та мали намір запобігти новим смертям за допомогою народної дипломатії. Галина Кузьменко – мама загиблого Андрія Савчука. Розповідає, її син віддав життя за незалежність України, і вона захищає його пам'ять і свою землю. У нас за родинами загиблих великі блокпости. В кожному місті і в кожному селі України могили наших дітей, які загинули за нашу країну. І цей блокпост їм не перейти. Сергій Ніконов народився в Росії, але своєю батьківщиною вважає Україну. І син його загинув за цю землю. Хочу донести до матерей російських. Ті, хто прийдуть к нам з мечом, ми їх тут закопаємо в нашу землю. Поэтому все возможное делайте для того, чтобы забрать солдат, которые стоят у нас на границе. Шарифа Абдулова татарка понад 50 років живе в Україні. Розповідає, всі народи живуть дружньо, тільки російські керманичі вносять смуток та сіють ворожнечу. Серце болить, коли проходить повз алеї загиблих героїв. Я тут часто хожу, смотрю на них. Як відношусь? Нас не побідіть. Студенти технологічного коледжу прийшли до алеї загиблих героїв, аби вшанувати пам'ять та віддячити за мирне небо. Мій дядя воював на Донбасі, тому я відчуваю особливу якусь повагу. Тим, хто загинув, повага. Але родичі загиблих закликають не допустити нових смертей. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини 11 каналу. До 33-ї річниці виведення військ з Афганістану біля пам'ятника загиблим воїнам-інтернаціоналістам сьогодні поклали квіти. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто загинув на території інших держав та поліг за Україну в нинішні часи. Під музику військового оркестру набережної пройшли військові підрозділи Дніпропетровського гарнізону. В нашому місті проживає більше 2500 учасників бойових дій. Около 1000 учасників воїнів-інтернаціоналістів в інших країнах, де велись бойові дії. Страшно стало потім, коли все закінчилося, а вначале просто виконував свою задачу. А пам'ять – це така штука, що не можна забувати. Це і пам'ять, і подвиг, і опит.
Проспект Івана Мазепи потерпає від ям та вибоїн. Особливо складна ситуація в районі Київського ринку. Там на проїжджій частині від вантажівок поплив асфальт. Неможливо нормально ані пройти, ані проїхати. Чи планується ремонт дороги, знає наша Софія Куценко. На пішохідній зоні глибокі ями, а на проїжджій частині асфальт пішов хвилями. Так виглядає проспект Івана Мазепи в районі Київського ринку. Долати цю ділянку важко як пішким, так і автівкою. Ця дорога – єдина, що сполучає віддалений житломасив з середмістям Дніпра. Тут цілодобово велика концентрація автівок. Постійно курсує громадський і легковий транспорт, а ще багатотонники, які їдуть у бік Кривого Рогу. Саме вони, скаржаться люди, і розбивають дорожні покриття. Вот мы можем видеть, большие грузы идут. Контроль ихнего веса, я не представляю, кто это контролирует. Как, ну, есть ли эти органы, которые... Ну, трасса, вы видите, она износилась, ну, просто разъехалась. Кілька років тому проспект капітально ремонтували, тоді навіть частково обмежили рух. Та коли його поновили, дорогу почали нищити знову. А зараз навантаженість на автошлях у кілька разів збільшилась у зв'язку з будівництвом об'їзної. Тепер проспект Мазепи – єдина транзитна дорога. Найбільше від великого трафіку страждає ділянка біля Київського ринку. Тут, кажуть водії, неодноразово пошкоджували свої автівки. Ремонт стандартний, колеса там 200-100 гривень, якщо це там... какой-то микро, там, разрыв, порез, ну, там цены вальируются, то есть, ну, а так, ну, днищем цепляюсь, глушитель, ну, все остальное, тут невозможно, ну, как бы проехать. Пішоходи станом доріг теж невдоволені, йти вздовж проспекту чи переходити його – справжнє випробування. Идешь, надо смотреть время под ноги, помимо того, что смотреть на дорогу, посмотреть под ноги, а зимой вот, было скользко, невозможно перейти, люди тут падали. Так що через ці всі колдобини тяжело проходити. Місцеві неодноразово скаржилися у мерію, і там дійсно планують виправити ситуацію. Якщо дозволять погодні умови, ремонт дороги розпочнуть вже наступного місяця. Це пріоритетний напрямок, так як це єдина дорога, яка прямує у напрямку Кривого Рогу. Єдина. Тому, звичайно, ми в першу чергу зазначені ділянки будемо ремонтувати та інші шляхи. Планується, зокрема, ремонт саме ділянки біля Київського ринку. Софія Куценко, Олександр Литвин. Новини 11 каналу. Ями, що з'явилися на дорогах після зими, у Дніпрі все ж латають. Наразі йдеться тільки про тимчасовий ремонт, що повинен виправити ситуацію на кілька місяців. Повноцінний же обіцяють зробити трохи пізніше, коли потеплішає. На яких вулицях вже ведуться роботи та скільки грошей цьогоріч витратять на оновлення доріг? Про це далі. На вулиці Панаса Мирного гуркотить техніка. Сьогодні тут латають підсніжники. Так ремонтники називають ями, що з'являються на дорозі після зими. Дорожнє покриття тут, якщо можна так виразитися, було уложено достатньо давно. Це був 2012 рік, і в зв'язку з нагрузкою, то тут з'явилася критична ямочність. Вулиця Панаса Мирного наразі у пріоритеті, запевняють у міськраді. Через велику навантаженість вона найбільше постраждала після зими. На зазначеній вулиці близько 3,5 тисяч квадратів зруйнованого асфальтного покриття. А в день так, з такою погодою ми плануємо десь 500, 600, 700 квадратів виконувати. Під час ремонту рух вулицею буде ускладнено. Роботи планують завершити протягом тижня. Проте багато чого залежить і від погоди. Зараз надвигається у нас таки дуже нехороша погода, такий циклон. Тобто на цей період ми будемо призупиняти роботи. І вже після настання сприятливих погодних умов роботи далі будуть продовжені. Одна з вулиць, де вже виконано ямковий ремонт – набережна Заводська. Тут також встановили багато латок. Зазвичай їх вистачає на декілька місяців. Роботи виконуються, тобто, не сплошним слоєм, а непосередньо карточно-ямочний ремонт. Це винуждена временна міра. З наступленням сухої погоди, з наступленням вже такого хорошого тепла, ми будемо приступати к ремонтам дорог, тобто сплошним слоєм по всьому місту. Після зими ями залатали вже на 19 вулицях Дніпра. Усього на ремонт доріг у цьому році місто витратить близько 300 мільйонів гривень. Єгор Євтушенко, Стас Сторожук. Новини 11 каналу.
У півтора рази більше, ніж учора. На ранок в Україні зафіксували майже 30 тисяч випадків COVID-19. Зросла кількість нових хворих і на Дніпропетровщині. За минулу добу маємо плюс 2,5 тисячі інфікованих. Половина – це мешканці Дніпра. Наша область продовжує нарощувати темпи вакцинації. Зараз вийшла в лідери по Україні. Щеплення запобігає тяжкому перебігу хвороби як дельта-штаму, так і омікрону, вкотре нагадують медики. Щеплені молоді люди працездатного віку, зовсім молоді підлітки, які отримують щеплення, хворіють в легкій формі, в більш-менш протягом тижня стан їх нормалізується, вони коли хворіють вдома, але всі незахищені, які бувають в тих же оселях, в тих же сім'ях, хворіють дуже тяжко. 15 лютого – Міжнародний день онкохворої дитини. Рівень розповсюдження цієї недуги серед малечі нашої області знизився у порівнянні з минулим роком. Проте на облік до онкологів лікарні на Космічній щороку стає понад 150 дітей. Також тут лікується малеча з Донеччини та Луганщини. Традиційно цього дня волонтери прийшли у відділення, але через карантинні обмеження концертну програму довелося скоротити. Цей день, коли всі ми повинні вспомнити, о том, что есть среди нас такие детки, которым мы должны помогать, за которых мы не должны забывать. Они не должны уезжать в разные страны лечиться. Мы должны их лечить здесь, в нашей Украине. Когда приходят клоуны, когда приходят артисты, когда приходит кто-то с мастер-классами, это, конечно же, это огромное развлечение, и время быстрее бежит в больничных стенах. Сміття, що аж вивалюється з квартири. Пенсіонерка з Дніпра вже 15 років збирає непотріб до своєї оселі. Мешкає у гуртожитку, кімнату в якому отримала, коли працювала на ДМЗ. Звісно, жителі скаржаться на таку сусідку, оскільки через неї вони страждають від нашестя тарганів, тотальну антисанітарію та сморід. Як на все це реагує житловий сервіс та чи є вихід з ситуації, Марко Ручка з'ясовував. Вибиті двері, з яких вивалюється усілякий мотлох. Котам тут може і непогано, а от люди страждають. Мова йде про цю квартиру, в якій мешкає пенсіонерка Тетяна Петрівна. Власне, тут навіть зовнішнього вигляду помітно, наскільки засмічена ця оселя. Забито все до самої стелі, а сморід тут такий, що просто нудить. Сусіди розповідають, що власниця квартири колись працювала на Південмаші і начебто навіть обіймала керівну посаду. Потім отримала кімнату у гуртожитку на Фабрично-Заводській 35. І останні 15 років ходить по смітниках і зносить до хати все, що тільки можливо. Та якщо сама жінка пристосувалась до таких умов, жителі, м'яко кажучи, не зовсім. Воняє сильно. Ну, самі почувствовали, мабуть. Ми відчули. От. Брусаки, ну, в общем, антисанітарія. Ну, що ще можна сказати? Тут наглядно видно. Сама ж власниця поводиться спокійно і ні в чому проблеми не бачить. На скарги сусідів не реагує. В жінки до них також є претензії. Вони у мене ворують і здають секонд-хенди. А, тобто у вас жителі крадуть ці речі, потім перепродають, так? Так, так, так. І друг другу торгують. До таких умов пані давно пристосувалась. Їсть біля входу, а коли потрібно зайти всередину, вдається до альпіністських прийомів. Вона додвигає ось цю тазері, закидає ногу, не знаю, за що вона там береться, але вона туди, в общем, залазить. Сусіди нарікають і на чималу кількість котів, яких завела пенсіонерка. Їх в неї до десятка. Коти там і голодні, і дохнуть там же ж у неї, і ходять. Все це... А от Тетяна Петрівна не згодна. Нічого подобного не гинуть. Зачем вони не гинуть? Я ж їх кормлю, лілею. Кажуть, що дітей у жінки немає. Родичі, якщо і є, то за кордоном. Мешканці будинку неодноразово звертались до балансоутримувача за допомогою. Представники «Жилсервіс 5» кажуть, вони регулярно спілкуються з пані Тетяною. Та навіть вивозили сміття. А ще два рази встановлювали їй вхідні двері. Через непотріб старі доводилось вибивати, бо зайти всередину було неможливо. На додачу ще й опікувались відновленням її документів, які, імовірно, загубились серед сміття. На сегодняшний момент была договоренность, что жильцы и наш мастер проведут с ней беседу, уговорят ее на какие-то совместные действия. И совместные действия в присутствии жильцов наша, ну, и совместно наши сотрудники частично разберем
этот завал. Та все одно без дозволу власниці викинути сміття неможливо, оскільки за законом це приватне майно. Якщо ситуація не зміниться, мешканцям залишається хіба що звернутися до суду. Марко Ручка, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу. Індексація пенсії відтепер відбуватиметься у фіксовану дату – це 1 березня. Цього року виплати зростуть на 14%. У середньому це 500 гривень. До пенсії же військових та ліквідаторів з інвалідністю додадуть від 700 до 1500 гривень. Крім того, збільшаться виплати пенсіонерам, які не мають страхового стажу. Також зросте розмір державної допомоги та будуть проіндексовані доплати громадянам віком від 70 років. Виграш лотерею, дзвінки з банків та видурювання грошей у соцмережах. Більш активними і винахідливими стають останнім часом шахраї. Третина жертв махінаторів – це люди похилого віку. Як не дати себе ошукати й не залишитися без заощаджень, розповідали у Дніпрі на лекції, що організували саме для людей пенсійного віку. Я беру трубку, мені говорять, ваш син попав в аварію, машина розбилась, там люди пострадали, потрібні гроші. Таких дзвінків пані Тетяна отримувала декілька. В подібних випадках, радять фахівці, слід одразу телефонувати родичу, про якого йдеться, і перевіряти, чи дійсна інформація. Часто шахраї представляються і працівниками банківської структури. Кому не повідомляти банківські реквізити своїх карток? І це найголовніше правило. В таких випадках треба мати чіткий алгоритм дій. Заздалегідь, щоб у вас був номер телефону, за яким ви можете зателефонувати на гарячу лінію цього банку і повідомити, що до вас телефонували, там, наприклад, з такого-то номеру і просили назвати такі дані. І тобто банк зафіксує цей факт і скаже, що це не є контактом банку. Як убезпечити себе від шахраїв та навчитися правильно поводитись в критичних або підозрілих ситуаціях? Все це роз'яснювали на лекції, яка допоможе людям золотого віку стати більш освіченими та підготовленими. Тут ми можемо наочно показати, розказати, як користуватися, якими ресурсами, можемо проконсультувати, тобто кожному можемо показати особисто з кожного телефону. Якщо ж вже потрапили у халепу, то варто звернутися до поліції. Ви можете звернутися до наших юристів, ми допоможемо скласти заяву про шахрайство. У нас є на території міста Дніпро офіси безоплатної правової допомоги, є головний офіс, який знаходиться на Староказацькій, 56. Втім, дехто вже на власному досвіді навчився, як спілкуватися з шахраями. Ви від мене нічого не візьмете, до свидання, відключаються. Отакую я фразу їм все время говорю, здравствуйте, дорогі аферисти. Пані Ганна вирішила, що ефект несподіванки для телефонних шахраїв – це найкращий захист. Олена Петриченкова, Сергій Озеров, новини 11 каналу. У Дніпрі буде ще одна зона відпочинку. Закінчується капітальний ремонт бульвару Кучеревського. Тут облаштують тротуари з асфальтобетону, зовнішнє освітлення, лави, урни та підземні контейнери для сміття. Враховані й норми доступності, йдеться про тактильну плитку, два підйомники, поручні для маломобільних груп населення. Подбають і про озеленення. На бульварі з'являться понад 200 дерев та кущів. На сьогоднішній день виконані роботи на 70%. Плануємо закінчити будівництво в ближайших місяцях, дальніших, тобто приблизно весною. Колекція міні-скульптур у Дніпрі збільшується. Проєкт «Відчуй Дніпро» презентував 12-ту пам'ятку, яку присвятили видатному мешканцю нашого міста, скульптору Вадиму Сідуру. Як виглядає нова цікавинка та скільки ще зображень з'явиться найближчим часом, розповість Поліна Паламарчук. Нова 12-та міні-скульптурка у Дніпрі – Муза Вадима Сідура. Бронзова скульптура присвячена нашому геніальному земляку – скульптору Вадиму Сідуру. Колись він навчався у школі номер 33. Тут же знаходиться музей його творчості. А тепер буде і зображення. Скульптуру зробили, надихаючись однією з відомих гравюр Сідура. Хто подивиться, скаже, ти якась там жіночка, якась там кицька. А це ж не просто жіночка і кицька, а це такий є малюнок самого Сідура, де Юлія – це його кохана, це його муза, ну а кицька в нього така ж кицька. І я всім пропоную прийти та подивитися. Гарні Хачатарян втілив у життя не один проєкт. Міні-скульптура «Муза Вадима Сідура» – одна з них. Але, як запевняє митець, не остання. Моя роль в тому, що я, можна сказати, увековечив графіку Сідура. Тому що графіка – це бумага, ви розумієте, а тут виходить матеріал бронзи. Кожна міні-скульптурка, що останнім часом з'явилася у Дніпрі, має свою легенду. Ця може допомогти творчим людям у роботі. Повір'я до цієї міні-скульптурки дуже гарне. Якщо хтось хоче знайти свою музу, то доторкнувшись до музи Вадима Сідура, можна знайти свою музу.
У Дніпрі створили туристичний маршрут, що веде від однієї міні-скульптури до іншої. Щоб побачити їх всі, знадобиться 2 години. Дуже багато взагалі сімей, діти з батьками, бабусі з дідусями, з онуками ходять по міні-скульптурках, шукають. І в них навіть такий квест, скільки я вже знайшов, 3 знайшов, 5 знайшов, 7 знайшов. Нова бронзова міні-скульптура – частина проєкту «Відчуй Дніпро». Його мета – підвищити культурну та туристичну привабливість міста. Найближчим часом планується відкриття ще 4 бронзових символів. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар. Новини 11 каналу. Ліси Дніпропетровщини на карантині через випадок сказу. Про це повідомила Новомосковська держадміністрація. Восени проводилась кампанія з імунізації диких тварин. З метою вивчення ефективності цієї вакцини було відстріляно 50 лисиць і в однієї виявили сказ. Відтепер на території 6 мисливських угідь заборонено полювання. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну, а якщо ви хочете поділитися цікавою інформацією, звертайтесь на номер нашої редакції 098 11 210 11. Я ж з вами прощаюся. Дякую, що були з нами. Побачимось в наступних випусках новин.